Сьогодні о 6 ранку, коли я їхав на роботу, я зайшов в соціальну мережу Facebook, ну і побачив, що 29 серпня день жалоби за загиблими, ті, які загинули в АТО. Ну, я собі так хочу зімпровізувати і прочитати вам невеличкий віршик в формі репа, хоча він в мене і не дуже добре получився, про ті події, які розгортались на Сході, в секторі АТО. Це така невеличка балада про двох Марій. Одна Марія була святою, тобто вона була медсестрою, яка рятувала людей від смерті, а друга була снайпером. І цей снайпер якраз був зі сторони ворога, зі сторони ЛНР, ДНР, отих москалів, які там воюють. Ну і зараз хочу вам так коротенько зачитати той віршик. Було дві Марії, що грішна та свята, та, що є святою, то просто медсестра. Ну а друга снайпер, все перша вона, убивала хлопців, на сході йде війна. І стріляла влучно, її це ремесло, попадали кулі у серце та чоло. Не жаліла хлопців, наших соколят, на її рахунку мертвих 60. Якось рано вранці, ховаючись в траві, Марія полювала, думки у неї злі. І з приціла бачить, хтось в кущах іде і на плечах своїх поранених несе. Перша куля в ногу, а друга у плече, в голову стріляє у того, що несуть. Чоловік 12, вже на світі тім, та Господь, що в небі, не щиняє грім. Після тої бойні, ось це перша повзе, підповзає ближче та бачить медсестру. А на плечах тої, ось брат її лежить, а у скроні отвір і кров струмком цідить. Брат був диверсантом, поранили його, просто пожаліли і взяли у полон. Тільки ось вже доля зрадила чомусь, від рук сестри судилось загинути йому. Ось це перша ридає, та в небо голосить, на долю нарікає, як далі у світі жить. Брат, що найрідніший, був лишень один, а в її матусі помер єдиний син. Хто ж така ти, сестро, і як тебе вже звуть? Це перша питає, а сльози ось течуть. Розкажи про брата, розкажи мені, що він перед смертю говорив тобі. Він казав, що має матір та сестру, що за смерті інших не бути вже добру. Жалкував він сильно і не хотів війни, що приніс він людям горе та біду. Він казав, що грішна вся його сім'я, воювали марно, їх звабив сатана. Проклинав він матір, проклинав тебе, і від горя того не тямив він себе. Коли ж Марія Сепар почула ці слова, простив Всевишній Боже, сказала вже вона, дістала пістолета і натиснула курок, і пострілом смертельним зробила в пекло крок.